Третій день роботи пункту пропуску відзначили невеличким святом. Всіх іноземців вітали хлібом сіллю. Ярослав Галас, заступник голови ОДА, зауважує, що проводили дні добросусідства вже багато разів. Стало традицією останні 3 роки, що щорічні навіть двічі відбуваються різні акції. От остання акція була, наприклад, в травні. Теж працював 3 дні пункт пропуску, більше 2000 туристів перетнуло. І зараз ми думаємо, що стільки ж буде, як мінімум 2000, великий наплив. Ми бачимо, я цікавився у прикордонників, причому це не тільки поляки, це і шведи, і громадяни США, і з країн Західної Європи. Як для нас, так і для поляків відкриття тимчасового кордону – хороша можливість для туризму. Вони вважають, що таке свято треба проводити частіше, ніж раз в рік. Я вважаю, що Дні добросусідства – це чудова ініціатива, і це добре, що цей прохід відкритий. Шкода, що це тимчасово. Я знаю, що туристи хочуть, щоб він був відкритий цілий рік, чи принаймні більшу частину року. Це об'єднує людей по обидві сторони кордону. Закарпатці ж кажуть, Дні добросусідства – це не просто свято, а можливість показати польській владі користь від такого прикордонного пункту пропуску. Головна мета їхня – привернути увагу до того, що тут найкраще місце для створення, для відкриття повноцінного пішохідного велосипедного пункту пропуску, який би дуже пожвавив економіку прикордонних сіл. У нас цей Березнянський район, він один з найбідніших. В тому числі Лубніс, але одна з найбідніших в Великоберезнянському районі. Якби тут відкрили постійно діючий пункт пропуску, навіть спочатку можна зробити в туристичний сезон. Це дуже би величезний поштовх дало для розвитку, як і польської прикордонних населених пунктів, так і наших. Підтримують ініціативу постійного пункту пропуску і в Закарпатській ОДА. Наразі триває плідна співпраця з польським воєводством, щоб домовитись про відкриття пункту пропуску з обох сторін.